Літо – час відпусток, оздоровлення і відпочинку від косметики. А що робити, якщо вам дуже вже необхідно зробити дуже гарний та ефектний вигляд? От саме з тим питанням звертаємось до гостя, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Каріна Брага, візажистка. Каріна, дуже раді вас бачити в нашій студії. Доброго дня. Гарно виглядаєте. Дякую. І такі ж роботи принесли з собою. Візажист – це людина, яка вміє зробити з вами усе і зможе виправити недоліки та показати кращі ваші сторони. Ну, хотілося б, щоб так було завжди та у всіх майстрів. Звичайно. І ваші роботи, тому підтвердження, гарні, такі неймовірні. Що потрібно влітку і як нам і шкіру врятувати, і зробити дуже гарний макіяж? Чи так можливо? Можливо, але, звісно, для гарного макіяжу потрібен гарний догляд. Тому що, якщо дівчинка вдома не доглядає за собою належним чином, а потім приходить до майстра і сподівається, що зараз там пензлик якийсь, да, там щось зробить фантастичне, то, на жаль, є такі можливості, але вони все ж таки не все можуть, що, можливо, обмежені, хочеться. Так? Так, так. Тому, якщо є гарний догляд зі шкірою вдома, то, звісно, макіяж буде зовсім гарним. Якщо його нема, то можуть бути деякі недоліки, які, можливо, дівчині не дуже подобаються, але для зйомок, для фотосесій, для людей, які дивляться на неї, ну, десь з такого не дуже близького плану, то все буде дуже добре, гарно і красиво. Угу. Тобто ви так от рекомендуєте це робити. А якщо ми хочемо вийти, наприклад, і на якусь подію, так, нам потрібно гарно виглядати, але ж сонце, спека, можливо, це волога зайва, отак як зараз. Які рекомендації від візажистів існують на такий випадок? Професійна косметика, тому що склад професійної косметики від тої, що ми бачимо в загальних магазинах, дуже сильно відмінний. І якщо це професійно підібраний кейс, навіть для домашнього використання, то все буде добре, гарно. Ну і, звісно ж, треба все правильно нанести. Тому курси макіяжу, вони нікому зайвими не будуть, тому що коли ти знаєш всі секрети, всі нюанси для своєї шкіри, для свого віку, для своїх якихось нюансів зі шкірою, то ти можеш робити все гарно, добре, класно і красиво. А коли ти не дуже зовсім гарно в цьому розбираєшся, то, звісно, що, скоріш за все, і спека, і холод, і вітер, і дощ буде тобі не на заваді гарного макіяжу, і все може в самий не дуже гарний момент. Так. Тому тут головне все підібрати заздалегідь і навчитися їм користуватися. Угу. Підходить така косметика і навіть в спеку. Якщо, наприклад, сонце, ми наносимо, наприклад, тональний крем. От основа, так? Від основи багато чого залежить. Основа нам дає сяючу шкіру, але ж вона може забити пори, зіпсувати усе, і ввечері ми вже будемо настільки погано себе почувати, шкіра зів'яне, і на наступний день вже треба багато зробити чого, аби її поновити. На даний час вже є багато різних баночок, які не обов'язково потребують наносити тональну основу. Можна обійтися і такими продуктами, як бази під макіяж. Вони є кольорові, є сяючі, є з легким матуючим відтінком. Тобто на будь-який тип шкіри ми можемо підібрати те, що буде гарно виглядати. Це по-перше. По-друге, тональну основу теж потрібно підбирати з професіоналом і по складу, і по її властивостям, щоб вона підходила для даної дівчини. Тому що всі ми дуже різні, це дуже круто, але все ж таки не все, що, ну, к приміру, підходить до подружки Юлі, підійде до Олі, ну і так далі. Тому потрібно до цього підійти з фаховим спеціалістом, який зможе це зробити правильно і корисно. Ну і коли температура на вулиці більш 30 градусів, то, звісно ж, використання косметики потрібно обмежити максимально. Звісно, що є такі якісь дні, коли, ну, ми не можемо цього зробити, але потрібно... Для фото гарного, так? Да, десь, можливо, на пляжі, так. Але нам хочеться зробити фото. Так, ну, потрібно зрозуміти, що
цей макіяж максимально швидко треба зняти, дати обличчю відпочити. І для таких дуже спекотних днів теж підбирається професіоналам такі баночки, такі спеціальні штуки, котрі не будуть перегружати обличчя і не будуть завдавати йому лишньої шкоди. Угу. А мутина візаж, вона завжди існувала і кожного року змінюється. Чи зараз ті тенденції, які є, подобаються вам? Це по-перше. Як ви думаєте, можливо, щось є, що хотілося би уникати і користуватися тим, що підходить саме вам, не вдаваючись до модних тенденцій? Ну, взагалі-то я ніколи, за 15 років, які я займаюся візажем, я дуже сильно ніколи не переймалася питанням тенденцій. Тому що, коли ми кажемо про комерційний макіяж, а це клієнти, які приходять нафарбуватись на якесь, там, якесь важливе, якусь подію, вони не хочуть модних тенденцій, вони хочуть виглядати гарно. І тут не завжди можна це все якось так от, зробити, щоб і тенденції були, і поєднати одне з іншим, тут неможливо. Поєднання не завжди доречне, тому, на мій погляд, важливо, щоб дівчина була гарна, щоб в неї все було гармонійно, красиво, щоб вона була вау, щоб на неї хотіли дивитись, її хотіли ще бачити такою красивою. Ну, а тенденції, звісно ж, я їх теж придивляюсь до них, я десь їх використовую, але не фанатію за цим, і я думаю, що жодній дівчині не потрібно дуже сильно і дуже щепетильно до них відноситись. Головне. Так, ви знаєте, Коріно, я от дивлюсь те, що є розділ, мабуть, на розділення на фешн, такий макіяж, так, і на повсякденний, або на той, який буде підходити саме вам. Тому що, ну, ось, наприклад, отакий от варіант, так? Ми його можемо використати лише для якихось цілей. Так, так, звичайно. Так. Це зйомки можуть бути, це якась подія, там, чи це просто от для того, щоб показати можливості, що можна зробити з вашим обличчям, як можна гарно подати, як можна образ показати. А тут з образом дуже багато чого ще залежить, тому що працюють усі, як від візажиста до стиліста і до фотографа, всі-всі разом, всі от зроблять з вас ось таку принцесу, чи може бути, та все, хто завгодно. Так, зараз, так, наприклад, принцеса, так, але ось тут ми бачимо, наскільки це гарно. Якщо це вода, наприклад, якщо ми знаємо, що буде такий дощовий день, і нам треба себе показати якомога краще, щоб нічого не потекло, нічого там не сталося з вами. Є варіанти? Так, є стійкі бази під макіяж, є стійкі тональні основи, навіть водостійкі. І є така штука, як спрей-фіксатор макіяжу, який тримає макіяж навіть у басейні, у зйомках під водою. Ми не раз це теж вже практикували, і воно працює. Але потрібно пам'ятати, що такі штуки, вони не розраховані на кожен день. Тобто, якщо дівчині подобається ефект, а ну, зачастіше їй подобається, тому що все, шкіра виглядає гладенькою, гарною, красивою, і вона каже, так сподобалось, можна я куплю собі. То ні, такі штуки не можна використовувати кожен день. Це тільки для зйомок, для якихось ну, певних таких дуже-дуже днів красоти, але не на кожен день. І тут знову потрібно звертатись до професіонала, не практикувати це вдома, тому що ну, такі експерименти, вони, як і експерименти там з волоссями, з іншими частинами тіла, вони зазвичай закінчуються не дуже добре, потім дуже довго це якось коригувати. Ну, треба тому... ж відновлювати, звичайно. Так, ви зіпсували, то треба тепер все зробити, назад поставити, так, як то кажуть. Да. З бровами часто ми бачимо широкі, ну, вже зараз трошки відійшло, так, але був час, коли ну, це просто було повально, у всіх однакові брови, ну якось, чесно, як для мене, то ну занадто, всі мають однакове все. То, і, до речі, ось ті модні тенденції, я теж до них можу приєднати і брови також, тому що, якщо модні у нас якісь щелепи, так, які виступають, модні широкі брови, модні великі губи, то всі так ходять. І дивишся і не розумієш, хто ж з них, хто взагалі. Ну, втрачається деяка індивідуальність, і то, на мій погляд, не є гарною такою рисою. Все ж
таки потрібно, щоб дівчина залишалась собою, і навіть якісь недоліки можуть видавати її особливість, і то теж дуже-дуже добре. Але все ж таки брови, вони потрібні для того, щоб прикрашати дівчину. Зараз, коли в нас така тенденція, найчастіше ми ходимо в масках, тому потрібно, щоб лице хоч якось так було видно, то брови. Ми зараз це все бачимо. Так, брови – це дуже, дуже важний такий елемент зовнішності, тому теж для всіх дівчат форма брів підбирається індивідуально, тому що у когось є вони дуже широкі самі по собі від народження, у когось вони дуже тоненькі. Якщо ми прокрашуємо брові, просто брови по кожі, да, то не дуже гарно видно, це видно. Так, що і це не ваші я не можу брови. Сказати, що це красиво. Звісно, є дівчата, котрим потрібно відростити брови, тому що колись чи вони, чи якийсь майстер трошки поекспериментували, або були модні дуже тонкі брови і завдали своїм шкоди, зробили з них маленьку ниточку, і вони приходять, кажуть, я бачу, що це мені не йде і не добре, і вони не були такі, але ну вже що маємо, що робить? То таких багато зараз. Ну і дуже-дуже широкі, теж не дуже гарно. Вони не всім пасують, не всім вони підходять, хоча, звісно, треба сказати, що чим ширше бров, тим більш юною виглядає дівчина. Но все має свої сторони оборотні. Ви знаєте, от стільки є майстрів, стільки й думок, і хтось так вважає, хтось інакше, хтось думає, що така форма була би краще, хтось ще якось. І часто стається так, що один майстер виправляє помилки іншого. Чи часто вам вдавалося до таких от вже варіантів, коли треба було попрацювати? Так, на жаль, таке є, тому що є багато дівчат, котрі тільки починають свій шлях у красоті. І то є добре, що вони починають, то є добре, що вони не мають страху перед тим, щоб працювати з клієнтами. Ну, я би не хотіла бути клієнтом. Але все ж таки так, ну, важливо розуміти, що не все вирішує фінансове питання. Да? Багато людей, вони йдуть до більш дешевих майстрів, тому що ну, дешевше, якось можна зекономити, але потім ця економія, вона закінчується тим, що вони шукають гарного майстра, який буде все це і переробляти. І платять вдвічі більше, так, бо так. Треба вирівняти. Є, а це є не так таке. Дешево. Тому ну, тут потрібно розуміти клієнтам, що важливо себе захищати, важливо передивитись роботи цього майстра. Важливо зрозуміти, що це його роботи, тому що деякі майстри все ж таки вдаються до таких негарних мір, коли вони десь... Чи чужі фотографії, да, десь чи, якихось чужі, журналів. Чужі вже роботи треба перевіряти. За свої показують. Так, тому... Я от зараз покажу ще дуже цікаві ваші роботи. От ми бачимо, наскільки гарними можуть бути дівчата різної зовнішності. Отут навіть є дівчина, от у якої є такі веснушки дуже гарні. І настільки це гарно. Просто видно, що нічого не сталося з її шкірою іншого. Вона не покрита повністю тональною основою, яка би все це забила. Так. А підкреслена її індивідуальність, дуже гарні очі, виразні. І ми бачимо, що ну, не буває просто негарних жінок, є всі гарні, яким 100%. Треба просто підкреслювати їхню вроду. Тут ми бачимо білявочку, ну тут вже видно, що це фешн-образ весь повністю. Це такий варіант весільного мейкапу, тому що не всі дівчата хочуть на своєму весіллі виглядати ну, більш класичним якимось образом. Іноді хочуть похизуватись чимось не дуже звичайним і приходять навіть за такими образами. Ми їх часто не один пробуємо до мейкапу, до весілля, тому є можливість якось там пофантазувати і щось таке дуже незвичайне спробувати на собі. А чи часто вам доводиться чути думку клієнта, коли він каже, що ну ось тут би щось поправити, а ви вважаєте, що ну і так все добре, і так все класно? Ну, взагалі-то зараз вже ні, тому що мої клієнти – це постійні дівчатка, чи ті, які прийшли за рекомендацією своїх подруг, своїх там найближчих друзів, тому вони вже довіряють, і навіть якщо... Кажуть, Каріна,
роби, що хочеш. Так, так, так. Навіть якщо вони з чимось не згодні, вони кажуть, ну, можливо, я просто бачу себе по-новому, і мені потрібен час для того, так, щоб так. до цього звикнути. Тому, ну, щоб так переробляти, такого майже не буває взагалі. Але бувають, да, бувають моменти, коли вона дивиться на себе у дзеркало і каже, ой, ну, незвичайно, бо я там ніколи не використовувала якісь кольорові стрілки на очах, або там таку ярку помаду, таку там, такий відтінок. Ну, майже всі погоджуються піти на цей експеримент і піти в тому побачити вигляді, побачити себе по-новому, це ж теж дуже добре. Так. Якщо людина ніколи не знала, як їй це може підійти. А якщо вона розкриє себе і захоче потім виглядати саме так? Це ж теж варіант такий, можливий. Дуже часто буває так, що дівчата після макіяжу купують якісь яскраві помади чи якісь яскраві тіні, які до цього не використовували. Буває так і не раз у нас було, що дівчата після макіяжу знаходять своє кохання і теж виходять заміж, і в них дуже щасливі, гарні сім'ї. Ну, на тлі того, ось що... Ось нічого собі, як так, макіяж може так. змінити долю. Навіть брови в цьому дуже сильно вирішують, тому що коли дівчина змінює форму брів, коли вона просто стає охайнішою з ними, вона стає більш природньою з ними, то теж вона каже, що почали чоловіки її замічати, почали робити компліменти, почали звертати увагу. Тому зовнішність – це така штука, яка може ну, докорінно змінити життя. Але до цього треба бути готовою певною мірою, тому що деякі дівчата, коли приходять і бачать себе новою, вони кажуть, ну, добре, гарно, так, але я не готова, я хочу повернутися до свого, мабуть, я все ж таки поки що там візьму більш тілесну помаду, не буду користуватись червоною. Ну, проходить час, і вони все ж таки повертаються стають до цього. Ну, я ще покажу ось ці дві роботи ваші. Тут ми бачимо такий дуже цікавий образ, такий нічний, я би сказала, він такий дуже фантазійний. Ось так це виглядає, ось така робота. І ще одна, ось такий дуже яскравий, гарний макіяж. А ви, мабуть, теж колись є і в моделях, так, Каріна? Так, є такий момент. Ну, іноді потрібно когось замінити, іноді хтось не приїхав, іноді просто хочеться якогось нового контенту для себе, тому що всі ми дівчата, і все, що подобається дівчатам, мені теж подобається, то ясна справа. Я теж люблю на себе приміряти різні образи, коли є час на то, тому що ми, ну, як завжди буває, наша творча команда – це ті, хто вміють все, але для себе майже ніколи нічого не роблять. Це, звичайно, Каріна, ну і хочеться побажати вам таки знаходити себе, знаходити себе поміж тієї роботи, поміж тих усіх мейків, які ви робите для інших людей, аби себе теж прикрашати, у вас це вийде іще краще, тому що ви себе знаєте вже, мабуть, так, і будете робити якісь експерименти, можливо, такі, які до того не робили і не показували. Тому будемо з радістю чекати на те, щоб це все побачити. Дуже так? дякую. І хочеться, справді, побачити вас зовсім іншою, можливо, ще в якомусь амплуа. Дякуємо вам за усі рекомендації, за ці чудові фото, які ви принесли з собою. Знаємо, що ви дуже успішна візажистка і вже багато років працюєте в цьому напрямку. Тож, справді, творчість – це, мабуть, найголовніше. І хочеться, щоб кожна людина знала, як цю творчість подати, і ще інакше. Тому дуже будемо дякую. З радістю чекати на ваші нові роботи, а ми зустрінемось за декілька хвилин.